Сейчас. Задрали уже, не гонят их тварей. Каждый божий день, каждый божий день. Уже эти подвалы в печенках. Ну что, оставайтесь, будете со мной, что? Аккуратно, стекла. Жизнь такая, такая, я не думал, что я доживу до таких лет, до такого времени. А вам все эти роки? Мне 68, уже старый, вам не подхожу. Старый уже. И машина грузовая была на уборке. Поломилась, ну, зароблю потом. Ну, заробил. А тут на тебе. Ни с того, ни с сего. Никогда б не подумал. Тяжко. А тут як начинаю гупать, и не знаешь, куда прилететь. И когда оно падло закон, когда вино отсюда пить, не знаю. А он устали, знаешь какой? Хочешь потрогать? Как лезвие. Выше. Да это самый маленький. Большой где-то в воде там впал. А тут вообще не знаю. Хоть бы клеенкой натянуть, но тут взять этой жинки. В АТО, может выберется, так клеенкой, как может спасут что-то, а что дожди пойдут и размокнут все. А тут инвалид спал, человек у него инвалид. И коляска инвалидская, и машинка, ну все, человек все потерял. Так вот тихо-тихо, раз и есть. Они с той стороны, уже недалеко там, они просматривают тут все. Ну сейчас хоть зелень пошла чуть-чуть, а то вообще было. Раньше, знаєте, було, як ми от знали, десь з полшестого там, або полседьмого, от вони як ото определенне время були обстріли. З трьох до чотирьох дня ми, ну, ховалися. А так сьогодні он, ямка на городі була. Ми розмовляємо, тільки чуємо, вибігом, ото впали за угол. А воно прилетіло на дорозі. Одне на дорозі, а друге людям хати рознесло. Ось про рядочку. А як ви зараз взагалі живете? Ну, типу, в кожну ніч в погріб? Чи... Ну, звісно, ми не виходили, ми так і жили, і далі живемо. Спокійні. А вони ввечері починають? Чи як? Не зараз нема стабільності. Після того, як у них, скоріше всього, пройшла ротація, у них зараз взагалі стабільності нема. Вони зараз гатять кожен день в будь-яке час. Коли хочуть, тоді стріляють. Якщо ми раніше знали, що 10 минут після обстрілу тишина, можна виходити, то зараз, коротше, це вже не працює. Воно бачите? Снаряд. Оце чорно? Так. Це не вчора. Оце, воно все розбомбило. Це вже мені в суботу накрили хоч би ушну кришу. У мене гусей поубивало, немає тепер. У мене там є місто через 4 доски. Через шифер, через 4 доски, і в трубі встановився осколок. Так наскось пройшло все. У свині зломаний хребет, 4 ребра і осколок в голові. Вона навіть не мучилась. Більшу частину викинули, ту, яка, ну, вона протухла за 2 часи. Ну, м'ясо повинно полежати, ми ж її обшмалили, все. Воно ж повинно там полежати, обвітритися, коротше. А воно за 2 часи стухло. Просто стухло, як будто його 2 неділі на сонці. Ну, воняє! Я гусей, ну, вони ще теплі були, я бігом обскубла, їх їсти невозможно було. Почула вистріли. Вийшла в коридор, пальто одягла, щоб, ну, в підвал спускатися. І 2 снаряди в хату прилетіло. Ну, слава Богу, жива, ну, ранена була. І на Запоріжжя відправили. Ну що, сюди 2 снаряди в хату вилетіли. Ш
сусідів, ну, там почало горіти, ми тушили. По цій вулиці ви проїхали, друга хата горіла. Тиждень назад ми тушили всі. От хто тут остався, от, і Сережа, і племянник його, і Толя з Олею. О, ж там розбомбило, оце ось дєцька була. Помогли, спасали, а тепер дощі пройшли, потолки падають. Це цю хату перший раз отут була врем'янка, перший раз ззаді врем'янку пошкодило, другий раз отуда в хату, а третій раз оце зробило кучу. Оце останній раз був ось при льотищі. Давно? Ну, мабуть, з тиждень. Ви знаєте, ми вже все в днях потеряли. Жалко, хлопець старався, своїми руками відбудовував. Моя хорошенька красотка, красотка. Да, Аська? Ася, бавила. Була ранена, оце ж осколком воно лічили. Да, Аська? А куди осколок попав? Ось все, в спинку. Сиди, сиди, он. Ну, я бавитися не буду. Ася, Ася, молодець. Тут взагалі розгаляло, виходить, хату абсолютно розгаляло. Ну, так. Да. Це з вапняка воно було, чи що воно було? Ну, глина битна, обложена кирпичом. Це будинок моєго брата, по вірі, моєго хорошого знайомого, нашого пресвітера. Снаряд упав сюди, в дальню кімнату, розірвався, осколками пробило двері. Вот. Ну, от і загорівся дом. Снаряд упав от в эту комнату, от в эту. Пресвітер находился, и Яков находился в дальней, так что его не убил, а его папа в это время находился вот здесь. Мама отлучилась, пошла, а папа замешкался. Зашел, замешкался, и его через дверь, снаряд взорвался там, в будинке, через дверь осколками, вот, пробило двери, и его вот здесь он упал. Убило папу, мама была здесь. Маму ранило в ногу. Вот через окна, видимо, прилетели осколки и ранило в ногу. Вот проходите сюда. Вот. Вот. Вот это вот все осколками, взрывной волной, все это. Вот, смотрите, окно. Вот так вот. Этот будинок сразу загорелся, я прибежал тушить, ну, уже ничем помочь нельзя было. Забрали людей отсюда, и люди в подвал ушли сразу, в соседний дом. В подвале прятались до утра, а утром уже по телефону вызвали из Запорожья. Запорожье приехали, забрали в больницу. Thank you.
это Иаков, это наш пресвитер, а это его жена, это дочка, кого убила, это дядя Леня убила, а маму ее ранила, и его ранила.